Мої вітання на годиннику 17-та. Саме час для новин «Факти», які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. На Одещину приїхали сім'ї загиблих у бойових діях на сході країни із Сумської області. Цього літа близько 80 людей пройдуть курс реабілітації у Кароліно-Бугазі. Керівник групи «Сім'я героїв» громадського фонду Суми Вадим Дубоділов розповів, як реабілітація впливає на родичів загиблих. Це дозволяє людям відчути повноту життя. Ми таким чином намагаємося зробити те, що б зробили їх мужі, отці або діти. Ми якимось чином намагаємося компенсувати. Тому що є різні державні програми по законодавству, вони отримують там виплати, все. Але ми даємо, стараємося дати саме людське увагу, щоб суспільство не забувало. Ми стараємося кожен день напоминати тим людям, що їх близькі були реальними героями. Незалежно, при яких обставинах вони погибли. Вони зробили вибір, вони пішли на фронт і достойно всячого уваження. Утром просипаємося, дітки, взрослі, йдемо на зарядку. Робимо зарядку, потім завтракаємо, а потім на пляж. На пляжі ми і футбол граємо, і замки строїмо, і тут дітки грають, тут і футбол грали, і приїхали тут на дитячі площадки, займаємося, рисуємо, розмовляємо між собою. Тут тихе, мирне місце, де ми віддихаємо морально, душею і тілом віддихаємо з дітками. Тобто немає проблем битових, оцього війни немає тут. У кожних квітках буду малювати різну магію. Ми проводимо арт-терапевтичні різні заняття кожного дня. Значить, вчора ми почали таке правопівкульне малювання, тобто інтуїтивне малювання, те, що кожній дитині чи матусі подобається, і за допомогою таких технік можна бути просто щасливим, додати своє життя, якийсь шматочок сонечка, щастя, тобто малюємо свої емоції. З намальованих родичами загиблих картин влаштували виставку. Роботи мріють продати на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. Ми хочемо вивезти два види таких живописів. Це ті роботи, які нам періодично дарять відомі художники українські. І вторая ідея – це дітські і аматорські, не тільки дітські, взрослі рисунки. Ми хочемо вивезти їх туди і спробувати там організувати аукціон і продати. Таким образом, отримати гроші на наступне мероприятие. Дев'ятирічний Максим бере участь в експозиції. Він розповів про свою роботу. Це мій. І що ти тут намалював? Дерево, як опадає, розквіло дерево. А це квітки? Да. І хто там ще є? А птахи. Які вони? Вони летять в теплі краї. А як ти гадаєш, де це дерево росте, в якій країні? В Україні. Олеся Ігошина, Олена Попель, Олексій Росомахін. Факти. В Одесі пройшли учбово-тренувальні навчання силовиків для підвищення їх професійного рівня. Співробітники органів відпрацювали навички розшуку і оперативного затримання злочинців, пошуку і звільнення заручників. За сценарієм був скоєно розбійний напад на один із торгівельних центрів – це острів по вулиці Водопровідна. З застосуванням автоматичної зброї під час нападу умовно був поранений один із співробітників охорони, а також отримав поранення вогнепальне один із учбових зловмисників. Пізніше поступила інформація до чергової частини для ситуаційного центру, що був розгорнутий за планом «Сирена», який вів дію начальник головного управління поліції Одеської області, що зловмисники захопили одну із баз на виїзді з міста, вони намагались прорватися з міста в бік Київської траси і захопили охоронці цієї бази заручники. Був введений в план в дію заручник.
Сьогодні виписують з лікарні Віталія Устименка, керівника Одеського автомайдану, ведучого програми «Тема дня» телерадіокампанії «Одеса Суспільне», на якого вчора стався напад неподалік від студії. Молодий чоловік переводиться на домашнє лікування. Все нормально, мама. Все круто. Віталій Устименко в лікарні провів добу. Сьогодні збирається додому. Перманентний головний біль, ребра зараз дуже сильно болять, але це все знімається прекрасними знеболюючими, які мені регулярно пічкують. Тому якби все норм. Перш за все вони мені зупинили кров, вони зашили мені всі ножові поранення, і в тому числі на голові. Пацієнту виконана хірургічна обробка різаних ран, санація, дренування, наложені наводящі шви. По пацієнту проведена обезболюючая терапия, ноотропные препараты, консультирован специалистами, выполнена УЗИ брюшной полости. В настоящий момент состояние пациента стабильное, можно сказать, ближе к удовлетворительному. Выписывается на амбулаторное лечение под наблюдение хирурга с рекомендациями. Підтримати Віталія приїхав з Києва громадський діяч Олег Слабоспицький. Ясна річ, що я хвилююсь за всіх проукраїнських активістів в Одесі. Мені це теж болить, тому що те, що зараз відбувається в країні, те, що в містах таких, як Одеса, відверто проросійські політики при владі. І це несе безпосередню загрозу всім активістам і Євромайдану, і просто які притримуються українських поглядів. І, на жаль, наша нинішня влада на це закриває просто очі. За фактом нападу на журналіста Віталія Устименка відкрите кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Що стосується нападників, то за попередніми даними їх було двоє. Вони його очікували, тобто це напад скоєний умисним, це не якась випадковість. На місці працювала посилена слідчо-оперативна група. Намагалася вжити і вдатись до поліцейських заходів, щоб встановити і затримати зловмисників по гарячим слідам. На жаль, це не вдалося. Тепер вже завершено комплекс необхідних невідкладних слідчих дій. Проводиться розшук осіб, що скоїли правопорушення, проводяться заходи по встановленню їх місця перебування та затримання. Олена Логінова, Володимир Сухов. Факти. Геннадій Мирошниченко, начальник управління інженерного захисту території міста Одеси, прокоментував ситуацію на пляжі 10-ї станції Великого фонтану. Нагадаємо, напередодні одесити висловили своє незадоволення тим, що там не залишилося території для відпочинку біля води. Ми спитали у посадовця, чому весь пляж заставлено платними топчанами. Пляж Чайка, пляж Зелень. С правой стороны, на имеющейся территории, которую арендует Зебра, у него предоставлена территория для людей, которые могут отдыхать на подстилках, без подстилок. Это реально есть и фотографии, и фотофиксация сотрудника управления, и в принципе можно выехать сейчас, хоть сейчас туда посмотреть. Территория там есть. По зонированию, по размещению и предоставлению возможности, там все, во время проверки, опять же, пообщались с представителями пляжа, обещали провести беседу с обслуживающим персоналом, с тем, чтобы минимальные конфликты, даже если они каким-то образом начинают возникать там, на уровне теплая вода вместо холодного пива, да, чтобы это было регулировалось на месте. Будівництво естакади на 10-й станції Великого фонтану заважає працювати підприємцям малого бізнесу на пляжі. Люди скаржаться, що шум відлякує туристів, а будівельний пил забруднює їм робочі місця та товар, який вони продають на пляжі. Вся пыль, вся грязь, все летится на отдыхающих. Просто люди очень жалуются. У меня просто один вопрос. Почему? Почему? Есть
Есть постановление закончить все ремонтные работы до 1 числа. Почему они продолжаются дальше? Я звонил на горячую линию в мэрию. Они сказали, что ремонтные работы будут продолжаться в связи с тем, что мы делаем по погодным условиям. Хорошо. Одесса, курортный город. От туристов идет прибыль. Сейчас многие туристы, те, которые приезжают на данный момент сюда, они уезжают в другое место. Вся гарь, весь шум, вся пыль просто летит сюда. Я вот работаю с пищевой деятельностью, мне приходится каждых 10 минут все протирать, все дезинфицировать. Люди подходят ко мне, я их не слышу. Голова департаменту інформації та зв'язків з громадськістю Одеської міської ради Наталя Мальцева повідомила нам, що на сьогодні у пріоритеті побудувати естакаду, а не вирішувати проблеми підприємців на пляжі 10-ї станції Великого фонтану. Якщо потік відвідувачів цього пляжу значно збільшиться, роботи по зведенню естакади призупинять до вересня. Американський бодібілдер, актор та політик Арнольд Шварценеггер прийшов до лікарні навідати українського боксера Василя Ломаченка. Арнольд привітав Василя з перемогою у поєдинку з венесуельцем Хорхе Лінаресом. Увійдіть. Доброго дня. Це його пошкоджена рука, то будьте обережні. Як ви? Добре, а ви? Ради вас бачити і вітаю із великою перемогою. Давайте він сяде. Як ваше плече? Ми намагалися довго, і воно рухається. Як ви боролися останню половину бою із таким плечем? У мене є друга рука. Але коли ви вдаряли, ви її використовували. Я пам'ятаю, як ви приїхали в Макао. Тоді я боровся лише однією рукою, правою. Я травмував ліву руку. Нагадаємо, 12 травня Ломаченко відібрав титул чемпіона світу за версією WBA в легкій вазі у венесуельця Хорхе Лінареса. У цьому бою він отримав травму плеча. Наступним суперником українця може стати чемпіон світу за версією IBF Джервонта Дейвіс. Наразі це всі новини на цю хвилину. Більше дивіться в наступних випусках фактів та на нашому каналі в YouTube. Підписуйтесь також на нашу сторінку у Facebook. До зустрічі!